пішли. Давайте йдіть вперед, а я за вами. Сюди. Сергію, Сергію. Вибачаю, сталася помилка. Ви бачите, якось на Возняково Сергію, ви Сергій, так? Ні, за те, щоб за рівень патріотичний, щоб підтримали, щоб були волонтером. На гроші вас Геннадій Вацак. Хто такий? Який дарує такий солодкий вам тортик Наполеон. Я не розумію, а що ж спасає сама? Ми працюємо тут в магазині, і Геннадій Вацак вас вітає через нас. Це дякую. Депутат чи що? Так, депутат. Я не розумію, від кого це? Від кого це? Поясніть, дідусько, ви хто такий Вацак? Народний депутат України. Це, я кажу, від Вацака. Так, так. Вацак Геннадій Геннадій. Він взявся на лучшу кожу, чим і так далі. А Сергію Ільковичу 90 років, та він не зовсім може запам'ятати. Ну так, да, буває різні ситуації. От. А вам скільки років? Мені? Да. Не можна питати дівчата? Молодець! Молодець. Ну гарна дівчинка, правда? Да. Дуже гарна, красавиця. Якби це мені було років 25, так як я народився в 25. Бачите, вспоминайте молодь. Так, щоб подяка, подяка вам і такий смачний торт. Спасибо. Ну, приймайте, Сергій Ілліч. Ну, але у вас яка пропозиція з приводу ось цього Василя, що тут, отут? Я не знаю. Яка пропозиція? Поділитись, то на два. Василю, чи Ільковичу. То давайте тоді, як? Я вам виправлю своєю рукою Сергія, Сергію Іллічу. Давайте, доставайте фломастер. У вас є фломастер чорний? Давайте. Давайте, давайте фломастер. Ми зараз робимо. Ми оставте на цей фломастер. Он. Доставайте цей, як він? Доставайте цю подяку. Кладіть сумку таку збоку кладіть. О, вас як звати величати? Людмила. Людмила. Поможіть дідуськові, візьміть. Дістаньте. Ми так просто спортимося. Дістаньте, нічого страшного. Це от буде все добре. Ми зараз дістанемо. І ви своєю рукою напишете Ільковичу. І ту. О. О. Молодець. Все дуже добре. Ні, там ще, здається, одну відігнути. О! Достали. Достали. Ви хочете, щоб я це зробив? Так, щоб допомогли. Ну, давайте, ви знімайте, а я це роблю. О, а я беру, дивіться, друзі, що це я беру цей фломастер. І так от. Василю я легенько викреслюю, бо ж не Василю, а Сергієві, дивіться, Сергій.
Гієві Ільковичу. Ільичу. І Ільковичу по-українськи. Ільковичу, Ільичу. Ну, давай. Давай. Ну, ну, просить. Я хоч... родився Хрестилич Ілліч. Сергій Ілліч. Я вам хочу сказати, Ількович по-українськи, це не також. Я ніде. Але якщо ви так хочете, Ільковичу теж забираємо. Ільковичу забираємо і пишемо. І Лі Чу. Дивіться. Вознюку Сергієві Іллічу. Це вам. Виправленому вірі. Так, виправленому. Ви. Ну, вірити. Все. І дивіться, я ставлю підпис свій, щоб, щоб всі бачили. Все, а тепер, тепер я тримаю камеру, а ви вручаєте вже по-настоячому. Складіть його. Складіть. О. Я вам поможу. Ні, ми поставимо зараз. Садись, садись. Та нехай ми стекло поставимо. Ні, зараз поставимо. Так, поставимо. Але тут теж відігнули. Ні, то воно так постається. Мені здається, що ви потім його не вставите. Ні, бачите. Воно під стекло. Ага. Ага, вона молодець, вона все знає. О. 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 О, шикарно, шикарно. О, відкрийте, покажіть тортик, що там тортик дійсно відкрийте. О, бачите, це тортик, це смачний такий. Це супер. А тепер дзвінко. Подяка Вознюку Сергію Іллічу. Нагороджуємо вас. Аплодисменти, аплодисменти, все, бурхливі, все. Все, все, нагороджуємо вас і дивіться. Дякую за внимання. Так, будете їсти такі, дивіться, дуже смачний тортик, свіжесенький, тільки вночі привезли. Спекли і зразу вам привезли. Все, слава Україні! Героям слава!